Натомість Індія потерпає від нестерпної спеки. Від цього там масово гинуть люди. За різними даними, від теплових і сонячних ударів уже померло до 700 людей. І найбільше страждають бездомні. Вони днюють і ночують просто небо, а температура навіть вночі рідко опускається нижче 35 градусів. В день стовпчик термометра сягає 45 за Цельсієм. Є інформація, що за останні 10 днів кількість жертв сягнула 500 людей. І всі вони померли від сонячних чи теплових ударів.